Доброго вечора. Стрічковий фундамент 10 на 10 метрів стінкою посередині під несучу стіну. При заливці плити наверх дві сітки 200 на 200 шарнір, які підсилення потрібні в зонах опирання на фундамент. Дякую, Євген, вибачайте, це питання розрахунку, це не питання бліцвебінарів. Я багато разів казав, це неможливо. Я не знаю вашого будинку, я не знаю характера навантажень, я не знаю, що ви там будете робити. Може, ви там хочете мені басейн поставити? Звідки я знаю? На 5 тонн. Ну, звідки я знаю? Ну, вибачте, Євген, у вас завдання на проєктування. Для цього ви даєте з своїм інженером, будівельникам, господі, обговорюєте, що там буде, він збирає навантаження, точкове навантаження і робить вам розрахунки. Розрахунки робляться не лише на прогін, допустимий, максимально допустимий. Також треба зробити розрахунок на зріз біля стінки фундаменту. Також треба перевірити ваш фундамент, а він взагалі витримає таке навантаження. Якщо ви зальєте плиту 150, 200, 250 мм, у вас фундамент витримає таке навантаження, якщо ви таку плиту збираєтесь залити. У вас стрічковий фундамент розраховувався на це чи ні? Розумієте? Тому вам треба замовляти або приватну консультацію, умови є в опису під цим відео, або вибрати собі інженера-конструктора і з ним працювати, щоб він вам зробив креслення. Розуміло?